чи просто пауза. В українських школах і досі не говорять про це. Сьогодні сексуальна освіта в державі перебуває в зародковому стані, а важливі статеві питання ледь-ледь підіймаються на уроках біології та основ здоров'я. Натомість на сайті електронних петицій з'явився запит про запровадження сексуальної освіти як окремого уроку. Мовляв, це зменшує ризики зґвалтувань, ранньої вагітності та статевих захворювань. Секс-освіта по-українськи. Яка вона та чи потрібна взагалі? Відповіді на ці питання шукали серед дніпрян. Вважаєте, чи потрібна сексуальна освіта в українських школах? Так, вважаю, що потрібна. А чому? Для чого? Тому що мені здається, що багато батьків не можуть розповісти дітям про це самостійно, тому діти навчаються всьому самі з інтернету, а так би було все більш сплановано. А з якого віку чи з якого класу от краще розпочинати? Ну, мені здається, клас з 5-го чомусь. У 5-му? Не рано, думаю. Ну, там в залежності про що розповідати. Там, ну, базово якось вже можна навіть років з 5-6. Звичайно, потрібно. А для чого? Ну, щоб діти розуміли, чим і як краще в цьому житті бути. Як вважаєте, в якому віці потрібно розповідати дітям уже? З якого віку вводити? 16 років. Тобто вже в старших класах? Так. 10-11 клас. А от що може покращити оцей предмет? Сексуальне виховання, якщо будуть? Ну, в подальшому, щоб не було проблем в дорослому віці вже. А всім потрібно. А от у школах як предмет? Як предмет – вряд ли. А чому? Як факультатив – да. А чому як предмет не варто? А тому що є інші предмети. А про це не потрібно говорити? Обязательно нужно говорить, но не предметно, а факультативно, я так думаю. Потрібна сексуальна освіта в українських школах? Ой, я вже стара для таких питань. Ну, конечно. Сейчас дети современные, ну, у нас век какой, понимаете? Да. А от у ваших шкільні роки, чи не вистачало такого, от згадайте, такого предмету? Не, ну, что меня касается, такого предмета не было. Сына тоже не было, внук сейчас, ему 15 лет. Так он в этом самом колледже, в общежитии живет, так они уже все знают. Щоб не були випадки, які трапляються зараз з насильством дітей. А скажіть, от з якого віку чи з якого класу, як вважаєте, краще розпочинати? Ну, розпочинати треба батькам десь з дитячого садочку, а в школі, ну, вже з другого класу, з третього. Угу. Ну, там елементарних, на книжках, тому що вони вже досліджують себе як діти. Я ще радянських часів, тому у нас такого, і от як були уроки біології там, і про ці тичинки, то ну, якийсь сміх воно викликало. Мабуть, потрібно, ну, якось в таких формах, щоб дитині було це зрозуміло.